16 проектов для Одесской области от президентской программы «Большое строительство». Уже к концу года в регионе должны сдать в эксплуатацию полностью построенными или отремонтированными 6 школ, 4 детских сада, 5 спортивных объектов и 1 культурный объект. На это все предусмотрено 540 миллионов гривен. Хотя программа и президентская, средства на ее реализацию выделяет не лично Владимир Зеленский, а Фонд регионального развития и местного бюджеты – областной, городской и районный. Если в 2021 году все сложится удачно, то в частности в Одессе наконец поставят точку в многострадальном затянувшемся ремонте спорткомплекса «Олимпиец» и Украинского театра. Завершение работ с ремонтом фасадов Одесского Украинского театра имени Василька. Цей проект також реалізується вже багато років, і ми впевнені, що в цьому році він буде реалізований. На сьогоднішній день підрядна організація вже завдяки налагодженню погодних умов приступила до виконання робіт з ремонту фасадів. Крім того, на сесії обласної ради виділені кошти управлінню капітального будівництва щодо виготовлення проектно-кошторисної документації та подальшої виконання робот з внутрішнього облаштування, проведення капітального ремонту саме приміщень, внутрішніх приміщень Українського театру.